Напарниця пише протокол без свідків. Про те, що 12.10.2018 року перші години 17 сходу місті Тернополі по вулиці Малишка одіграло транспортним засобом, якого фонду було закуплено освітлення державного номерні значки. Хороше вимогу пункту 2.9 правди руху України. При перевірці документів водії не мав присутні посвідчення водія відповідної категорії. І це закрито. Пункт 2.1 правди руху України. На частині 1 статті 126 та статті 6.1 єдиний штраф становить 425 гривень. Підпункти за отримання території постанови. Там де гадаю, що тут місяця. Десь працюєте? Я такого не кажу. Зручна Юлія Андріївна продовжує заповнювати протокол. Він треба піти там, зараз там реквізити. Знайдете